Привіт, мої пустунчики, мої солоденькі поросятка! Чую висмак ваших солодких вагін та куйцев. Починаємо потрохи, наче підтягуєтесь сюди. Зараз будемо танцювати та пустувати. Дякую, ваша пісня називається «Небезпечна близькість». Знаєте, далі буде такий дуже тест, інтересний. Ви знаєте, як відрізнити натурала? Натурал, коли сосе хуй, тримає його в правій руці. По кросовкам! Пісня називається «30 днів до зарплати».
Отлично, знаєте? У ці буремні часи зараз багато людей дуже хвилюються, постійний стрес, є різні техніки, як позбавитися від навязчивих мислей, да? Зараз я вам порекомендую одну техніку, яка на 100% діє. Дивіться, береш палець, засовуєш його собі у сраку, і поєте мені з пальцем в сраки, ніякі мислі вас не будуть хвилювати. Один, два. Пісня називається «Небо в буяному оліком».